Усім привіт, які вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Нателла Кірс, і як бачите, я відповідально так підійшла до цього випуску. Такі легкі собі сенси, щирі, все про тренерку 13-го сезону. Це правда. Косплей чи не зовсім, пишіть нижче в коментарях, а давайте теревенити хочі ж про фінал Eurovision Song Contest та теорії змови, які далеко не новий феномен. Вони постійно виникають після фіналу шоу «Голос країни», як і цього разу теорія про те, що висадка на фінал була заздалегідь прописана. Чи є спостування таким твердженням? Цікавезно дізнатися, тож давайте вриватися у курйозний чи не дуже європейський в Польщі вибір. Шлях би трафив та адреналіну моніторі. І що взагалі коїться у тому сезоні несправедливості? Ну, якщо так глибоко копати, то щороку шоу потопає у одному тому ж самому морі провокацій, мовляв, «Голос країни» вже давно не майданчик для вокалістів. Подібна битва між двома фан-клубами розгорілася жваво і цього разу в коментарях до переможця. Христина чи Пташкін, Пташкін чи Христина – обличчя 13-го сезону. І відповідь на хвилюючу теорію ми таки почули в кінці від ведучих, але давайте все по порядку. Про фінал Європейської Європи з Варшави, «Голос країни», 13-й сезон. Вибір взагалі чого? В мене відчуття, чесно скажу, що зараз європейський сезон «Голосу України». Для початку єдиний прямий ефір 13-го сезону відкривають його ж саундтреком, де він вперше зазвучав польською мовою. Вдячність Польща. Дякуємо Польща. Ну, я думаю, якби Україна комусь допомагала у зйомках вокального шоу «Голос країни» і якась би країна теж заспівала українською мовою, це був би приємний бонус, як для вдячності. Після чого так зненацька, наче обрубали то відкриття, або за як не було логічного цьому завершення, почалися візитівки фіналістів, аби глядачі визначилися остаточно, кого вони будуть підтримувати у фіналі. Зірку ресторану швидкого харчування чи військового? Цікаве питання, хто ж переможе? Голос Донеччини чи школяр з окупації? Яка інтрига. Але розпочнемо з мого улюбленого. Та як був наповнений фінал не лише талантами та креативним креативом режисерів, але й курйозами. Ну, це ж прямий ефір. Так, у першому блоці до першої реклами були деякі проблеми з мікрофоном сенсорної щирості Дорофеєвої. Так, любі, лінії голосування вже відкриті. Вже виступила Майра Мік і виступив Юра Городецький. Ведуча Катерина. То взагалі повне фаталіті. Так, на неї не подібне, але впродовж усього фіналу вона так і робила, транслювала якусь розгубленість. То дівчина з Умані чи Канева? Не чує баба. Дівчина з Умані, яка своїм життям... А дівчина з Канева. І коли таке трапиться, що Катерина зав'яже із професією телеведучої, то може перейти на бік музики. Альона, Альона, стережися. Надзвичайно стрімке. Є суперголоси, які одразу плюсують. Розумію. Номери учасників. Що я у них побачила? Чи все на 10 з 10 у тому європейському польському фіналі «Голосу країни»? «Голос України» звучить у Європі, у Варшаві. І розпочинає свій виступ та сама зірка ресторану швидкого харчування. Просто розсмакуйте, наскільки велика справедливість вигадати такий факт позиціонування учасниці у фіналі поруч з військовим. Військовим, учасником з окупованого містечка та учасниці з Донеччини. Ідеально описує так цю ситуацію коментар, на який я натрапила сьогодні в своєму телеграм-каналі. Життя – це голос країни, а ти в ньому Майра Мік. Працюєш у Маку, бо завжди є якась Стася. Майра Мік – талановита учасниця, голосиста, за яку я особисто болівала у фіналі. Для себе вона обирає пісню переможниці цьогорічного Євробачення «Лорін», але пісню з перемоги 2012 року. Такі бувають лабіринти там. І якщо композиція з Євробачення, то відповідно у номері ми і побачили стилістику Євробачення. Це ж європейський сезон. Особливо початок номеру – поспівати на фоні самого себе. Thank you.
улюблене за Євробачення. Не бачу приводу відмовляти собі, аби не полежати на тій сцені. Та покупатися у яскравих фарбах. Ну і особливо ставимо чітку крапку рухами. І чому ми стільки побачили Євробачення на сцені шоу «Голос країни»? Відповідь і розкриття цього секрету елементарне. Та як режисерки постановки фіналу – це українки Try Direction, київська креативна режисерська група. Вони ж працювали над україно-британським номером цьогорічного Євробачення. Той самий номер Альоші та Ребекки, який розірвав усіх на клаптики, особливо українців. З останніх досягнень режисерок – це проєкт для магічного паризького Діснея Ленду. Музична пішна пригода Всесвіту Піксар. Тож, тямити тепер, чому фінал виглядав таким масштабним. Срав пес через овець не про цих фірмачок. Другою учасницею на сцені була Анастасія Чебан, вона ж АК Стася. Єдина учасниця з повного возу талантів, яких розгубив до фіналу Іван Клименко, тому можете звертатися за порадами, як із цим впоратися на 14-й сезон «Голос країни», хто там буде сидіти із зірок у тренерських кріслах. Але що можу сказати про Анастасію Чебан, то чи не вперше я її побачила без головного її аксесуара. І на стоп-кадрі взагалі вона мені нагадала військового парамедика Ірину Цинь. Цибух із позивним ЧК. А що думаєте ви? Подібні чи ні? Якщо вже про вбрання, то взагалі це улюблений момент будь-якого шоу – перевтілення. Коли стилісти бавляться з одягом чи із зачіскою, мейкапом. Тут, звісно, недалеко втікли, просто шапка переросла у довжелезний шарф. Третя учасниця, особливо, оскільки вона фаворитка глядачів 13-го сезону, і саме її бачила поруч з собою її тренерка Юлія Саніна, це Христина Старикова, з піснею теж з Євробачення, переможця 2019 року, Дункана Лоуренса. І у номері ми побачили те саме Євробачення. Але якщо говорити про сам виступ, чи він вдався, то ні, мені здається, що ця пісня зовсім не пасує Христині, і ніхто ліпше з нею не порається, аніж сам Дункан Лоуренс. Що думаєте ви? Нарешті настав час чоловіків. Юрій Городецький, перший військовий у фіналі, та перевтілення дочекалися, коли його переодягнули і як йому пасує. Красивий та харизматичний. І що ми побачили у номері? Звісно, ми побачили улюблений віжуал від Three Direction. Цей прийом вони вже використовували у фіналі 12-го сезону та у номері Марії Яремчук, Отой та Дзюньки на Євробаченні 23-го року. І ту саму стилістику ми побачили під час виступу Юрія з піснею «Місто спить», «Квітки цісик», яку показували у фіналі 12-го сезону. Тут під час виконання композиції Юрія ми бачимо пам'ятки архітектури України, і це дуже мечиться та пасує одне одному. Дякую. Це гарно, Юра, це правда. П'ята учасниця – розрив, Галина Печеніжська. Ну, якщо говорити про тону позитиву та добра, то 10 з 10 то є Галина. 10 з 10. І якщо говорити про участь Галини 13-го сезону «Голоса країни», то вона теж переможниця, оскільки вона дотримала свого слова. А люди, які дотримують своє слів, вони переможці по життю. Вона сказала, що буде виступати з хором, вона виступає з ним у фіналі. Правда, хор капку перекриває її як учасницю, і глядачам важко було розгледіти ту харизму, яка, звісно, проривалася через хор. Але яка взагалі різниця, якщо на сцені є Галина, яка дарує світло у такий важкий час. І яким був номер, якою була енергетика, ну, найліпше передасть вам ось цей глядач із залу.
Шостий учасник, ще одна з команди Юлії Санніної, Владислав Пелих, теж фаворит глядачів. Знаєте, як він обирав свою пісню? Ось так подивився на світових музикантів, побачив когось візуально подібного на себе і каже: «Я заспіваю твою композицію і ще й особливу пісню для українців». Tom Odell – Another Love. Це найцінніше, що може бути, тому що я намагаюся відтворити всі поради Юлі і маю надію, що я все роблю так, як Юля хоче. І пісня, яка випущена ще далекого 2013 року, жодним чином прямо не пов'язана з Україною. Заспівана про боротьбу за любов. Але саме її українці обрали на початку повномасштабного вторгнення своїм саундтреком у важкі часи. Це дуже приємно стало самому артисту. Він неодноразово публікував у своїх тіктоках звернення до українців. «Хай живе Україна, я мушу приїхати, ми маємо заспівати її разом», і співав разом із нашими біженцями у Європі. І це ще раз доводить, що музика – це особливий вид мистецтва, як вираз нашої віри, любові та сили. Але давайте повертатися до учасника фіналу Владислава Пелиха. Поговоримо про свистковий регістр. Це було геніально. І якщо у нас голос країни так переплітається з Євробаченням, то, звісно, це нагадало мені виступ учасниці з Ізраїлю 2021 року. Наступний учасник на сцені – це Роман Панченко. Той самий, що виступав з Coldplay. Нам не втомлюється про це нагадувати, але я так подумала про себе. Дуже багатько верзу про Бреді Пітті, але його у житті ще не зустрічала. А ви собі уявіть, що би було зі мною та з моїми балачками, якби я його все ж таки зустріла. Боже, як це прекрасно. Роман Coldplay Панченко обирає для свого фінального виступу пісню Океану Ельзи «Обійми». Але коли розпочався його виступ, я не зрозуміла, в якому місці закупорилися мої вуха. Чому я не чую тієї пісні «Океану Ельзи»? А виявилось, це ще одна вдячність Польщі, та перший куплет звучить польською. Як красиво та оригінально. Вам сподобалось чи ні? Але можу сказати, що Роман Панченко з 13-го сезону випускається з дипломом магістра. І не просто дипломом, а червоним. І завершує перші виступи фіналістів Пташкін з дуже простою піснею. Так, нічого оригінального, не звертайте великої уваги. Без жодних натяків, хто головний бобер цього фіналу. Show must go on. І крапка. На цьому розмова закінчена. Ну, не будемо нагадувати, скільки разів ця композиція взагалі звучала на шоу «Голос країни». Що, начхати взагалі, скільки разів вона звучала до цього на сцені шоу «Голос країни», мені зрозуміли, чому саме вибір такої композиції для Михайла, оскільки вони з нею наче одне ціле. Йому підходить по стилістиці, відчувається від нього потужний посил, який доходить через екрани до глядача. Ну, не дарма той укочик відправився йому у дупові тренера. Так, друзі, ну що, на сьогодні фінал «Голосу», шок-контент. Міша має сталеві зв'язки, але, знаєте, машини також ламаються іноді. Тому ми сьогодні маємо бути підготовлені. Це не допінг, це в ніякому разі не допінг. І Пташкін – це єдиний учасник у команді Артема Пивоварова, який дуже багато у 13-му сезоні говорив про синергію. І це саме те, що ви зараз перед собою бачите. Але можемо ще більше зробити. Ну, я маю на увазі саме з другої частини. Да, мені також. І думаю, у майбутньому ми багатько від них чого побачимо у музиці. І перша колаборація – це вже відзнятий відеокліп, записана пісня з переможцем та командою стихійних. У форматі проєкту «Твої вірші, мої ноти» Артем разом із командою дасть звучання віршу Ліни Костенко «Відмикаю світанок скрипковим ключем». Тому дуже скоро. Прем'єра запланована на середину листопада. І переходимо до виступу з тренерами.
Хто ж переможе? Пташкін з Артемом Пивоваровим та їхній маніфест? Чи, можливо, Юлія Саніна, яка щось та й знає у тому житті? Мебі перед фіналом звернулася до нумеролога чи до модного там таролога, оскільки здійснилось її бажання заспівати з Христиною. Тому що я мрію заспівати з тобою дует у наступному етапі. Але якщо порівнювати два виступи з тренерами Пташкіна, Пивоварова, Юлія Саніна та Христина, то я на боці мелодії того виступу, де ми почули і розкрили для себе учасницю, а не тренера. Хоча стріть із пам'яті попередню мою думку, що я проти розкриття тренера на сцені, оскільки коли вийшла Стася з Іваном Клименко, у мене було таке хитке припущення, що він може заспівати, але я цього не очікувала. І це стало повним сюрприз-сюрприз у фіналі 13-го сезону. Ваня Клименко дав хіп-хопу. Це саме круте, що тут є. І Стася з Іваном виконували пісню його авторства «Співачки Коле під крилом». І, напевно, крутесно, коли в одному фіналі, в одному прямому ефірі звучить аж дві твої композиції. Так було і з «Співачкою Колою» та «Монатиком». Крутесно. Вітаю. Успішний успіх. У нас більше немає жодних пісень. Ми вже звикли до такої скупої касетки «Шоу на 1+1». І це у порівнянні з наступним виступом ніщо, просто ніц. Коли виходить Надя Дорофеєва та Юрій Городецький і обирають пісню «Думи» не авторства тренерки, а з колаборації та проєкту «Твої вірші, мої ноти» Артема Пивоварова. Пісня потужна, але це той випадок, коли вона зіграла проти них. Вони її провалили. Чом вас вітер не розвіє? Ви тільки на мить зупиніться і уявіть собі, намалюйте цю картину у голові. Ви бачите на сцені діджиталізовану представницю української музики Дорофеєву, військового Збройних сил України Юрія Городецького та композицію «WhatsApp». І він так проспівує ті рядки. Вона його кохала і какала, ой, плакала. Як таким хибним, здавалося, неважливим кроком вибору не тієї пісні ми позбавили великого щастя аудиторію артистки Дорофеєвої. Кортить тут сказати декілька слів і про спешл-виступ українського артиста, який не встиг виступити на сцені «Голос України», як же втік з України. Про того самого тренера, в кріслі якого зараз сидить Артем Пивоваров. Тьом, а ти, до речі, сидиш в кріслі, в якому дуже часто сидів Діма Монатік. Якому про це не забуває нагадувати Надя Дорофеєва. Артем щасливий, щасливий Артем, але виступає не просто там артист, а легенда української поп-сцени. Чи то музики забула баба 9 чи 10. Але ось так, Дмитро, постояти поруч з легендою Олексійною і трансформуватися у легенду Сергійовича. Але виступ Дмитра і презентація його чарівної нової композиції, знаєте, на сцені «Голосу» доводить, наскільки форматний і про стиль, і про якість. Це крутезна презентація на європейському сезоні шоу «Голос України» у Варшаві нашого українського артиста. Це про голос, це про фірмову смачну музику і танцювальну. Захотілося танцювати? Інтригуюча інтрига особливого непередбаченого такого 13-го сезону шоу «Голос країни». Суперфіналістами стали Пташкін та Юрій Городецький. 13-й сезон про Збройні сили України. Оскільки шоу «Голос країни» і цінності нашої компанії каналу 1+1 – це про дзеркало. Ми дзеркало нашого суспільства. Чесно, якщо вже так перетирати, нам так багато говорили про вдячність Польщі, європейський сезон, пошук якогось там «Голосу України» у Європі. Але забули так сказати, що сезон про військових і для військових, а не про «Голос для голосу». Про наших героїв. І заради справедливості, звісно, зі всією повагою до військових і Збройних сил України, подібні сезони варто робити винятково з військовими учасниками, тому що конкуренція, ви самі розумієте, яка була 13-го сезону. Як би там не було,
перемогло ЗСУ. І друга перемога у руках саме Пташкіна з команди Артема Пивоварова. Ну, не дарма він співав «Show Must Go On». Гідний переможець, сильна духом людина. У Христини та Влада ще купа перемог попереду, а Михайло – це символ того, за що у першу чергу ми сьогодні повинні болівати. Символ того, про що ми маємо пам'ятати, дивлячись розважальні шоу. Тому у суперфіналі люди у військовій формі. І якщо так підсумувати, то так, шоу «Голос країни» – це не завжди про справедливу перемогу саме «Голосу», але чому б і не існувати тому майданчику, де кожен учасник, який приходить спробувати свої сили та зрозуміти, чи готовий він присвятити все своє життя музиці, чи впорається він із тими випробуваннями, тому що шлях до успіху, він не завжди щасливий та про шалену насолоду. Ось візьмемо для прикладу спешл артиста Монатіка, чи спешл екс-учасницю двох сезонів «Голосу країни» Колу, яка й була учасницею «Х-фактора», була учасницею національного відбору на Євробачення. Сьогодні вона 13-го сезону у фіналі «Голосу країни» представлена як топовий український артист. Тому все залежить від самої людини та наскільки талановитий і наполегливий у своїй справі музикант. Чи бажає він достукатися і бути почутим. Усі приходять на шоу «Голос країни», аби їх почули. Ми почули. А що далі? А далі те, що продовжується боротьба України за перемогу. Не знаю, звісно, наскільки цей особливий європейський сезон «Голос України» буде вписаний у книгу історії, але він є цією частиною. Дякуємо, що присвятили сезон військовим. Вдячність усім Збройним силам України за те, що боретеся, аби повернути усі окуповані території і повернути повноцінно нашу незалежну Україну. Низький уклін вам за мужність і героїзм. Дякую вам за те, що ви додивилися цей випуск до кінця. Обов'язково діліться своїми думками щодо 13-го особливо європейського польського сезону. Дякуємо Польща. Дякую всім тренерам Івану Клименку за креативність, Наді Дорофєєвій за щирість, Пивоварову за енергію, Юлії Саніної за те, що нарешті втрапила у шоу «Голос країни». Не знаємо, наскільки вона залишилася задоволеною від своєї участі у вокальному шоу «Голос країни». І що тепер робити? Тому діліться своїми враженнями, за кого ви вболівали у фіналі, а хто, можливо, вас розчарував. Ставте вподобайку, не вподобайку, долучайтесь до каналу, якщо ще досі не підписані. І дякую за активність, дякую, що залишаєтесь тут разом зі мною.